Сніг тане, а разом з ним зникає і асфальт. Про таку проблему повідомили в управлінні патрульної поліції. За словами полісменів, останнім часом на дорогах міста утворилося чимало ям. Зокрема, такі випадки зафіксували на вулицях Мазепи, Чорновола і Довженка. І, відповідно, склали комунальникам приписи, аби ті ліквідували вибоїни. Адже окремі сягають розміру до 20 сантиметрів і становлять загрозу безпеці руху. У нас майже зійшов весь сніг разом з асфальтом. Ну, да, по місту Франківську. Дуже велика кількість непридатного для користування дорожнього покриття. Відповідно, управління патрульної поліції вимушено реагувати на вказане. Велику кількість ям на дорогах помітили і водії. Переконані, що все через неякісний асфальт. А ще шкоди покриттю завдає сіль, якою в цьому році комунальники посипають вулиці від ожеледи. По-перше, не дуже якісно роблять дороги в тому плані. Саме головна біда – це, якщо замітили, може цей раз посипали чистою солью. Відповідно, сольні з водичкою і з морозами, от найближчий час зараз теж будуть морози. Раз на рік ремонтують, але все одно снігом сходить, дорога ся ламає, пукає, не роблять так, як має бути. В муніципальній дорожній компанії зізнаються, проблема їм відома. Найбільше після зими ями утворюються на дорогах, на яких роками не проводили капітальний ремонт. Дорожнє покриття просто не витримує впливу часу, морозу і солі. Спецтехніка і запас холодного асфальту, аби забивати ці ями, у комунальників є. Але наразі це робити просто немає сенсу. Адже через вологу такий ремонт протримається лише декілька днів. Дороги мокра, в вибоїнах. Якщо навіть і не стоїть вода, подекуди стоїть, а подекуди просто вибоєна волога. А практика показує, ми вже не перший рік маємо справу, скажімо, з цим матеріалом, що він, попри запевнення виробників, що він не боїться нічого і нікого, все ж таки вологи він боїться. Тому проводити зараз ремонтні роботи, скажімо, просто шкода того матеріалу, бо десь є великі сумніви, що воно протримається хоча б до літнього сезону. Забивку найбільш нагальних ям комунальники розпочнуть, як тільки на вулицях буде сухо. А от повноцінний поточний ремонт доріг – навесні, коли запрацюють асфальтні заводи. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.